Прокуратурі області не довіряє третина населення Рівненщини. В їхній чесності та дієвості переконані лише 17% жителів. Недалеко від них опинилися і СБУ. Зокрема, до них рівень довіри у жителів області складає близько 20%. А от на таку силову структуру, як Національна поліція, мешканці Рівненщини покладають неабиякі надії. Такі результати соціологічного дослідження, що було проведено в РТГУ. Якщо до міліції, та яка існувала до реформи, рівень довіри складав 3,7%, то на сьогоднішній день рівень довіри просто до поліції 11,28, до патрульної 9,91. Чому така різниця в цих невеличких відсотках, я знову ж таки поясню тим, що не кругом є патрульна поліція. Під час соціологічного дослідження опитувані мали можливість не лише висловити свою довіру чи недовіру, а й дати словесну характеристику їхній діяльності. Зокрема, частина жителів таки вважає нові реформи ефективними, в результаті чого зменшила кількість корупціонерів і на вулицях стало безпечніше. Однак інші мешканці висловилися аж надто радикально. Їхні скарги та побажання навіть не були обнародовані. Там було дуже багато суб'єктивних побажань, тобто люди безпосередньо сталкувалися, що там відбулося якесь правопорушення і неправильна реакція. Ми це переважно в опитуванні, воно, розумієте, питання такого не було, але це ми нотували і намагалися передавати по максимально все для поліції. Але це для їхнього службового користування ми не можемо це оприлюднити. Без їхнього дозволу. Отак. Заступник начальника ГУ Нацполіції області Олександр Панасюк зазначає, ці соціологічні дослідження для них дуже потрібні, оскільки лише так можна зробити висновок, чи реформи, які наразі впроваджуються, ефективні. Набагато простіше і легше працювати тоді, коли рівень довіри чуть-чуть повишається. Тоді люди вірять в те, що коли вони допомагають для поліції зробити ту чи іншу справу, що вона досягне свого логічного завершення. Нацполіції обіцяють, і позитивні, і негативні результати дослідження будуть ретельно вивчені і, відповідно, зроблять висновки. Ми сьогодні отримуємо ці результати, вони будуть передані і нашому психологу поліцейському, який детально кожне питання, кожну відповідь вона перегляне і зробить свої результати, свої висновки щодо того чи іншого проблемного питання, які піднімалися під час опитування. Вікторія Бондар, Павло Вибач, випуск новин.